Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні ті, хто нас бачать дистанційно, в онлайн-режимі. Ми розпочинаємо наш захід, який називається «Публічна дискусія. Мільйони переселенців. Як Україні вирішити найбільший гуманітарний виклик війни?» До цього заходу ми йшли достатньо довго. Після початку військової агресії Росії мільйони українців були змушені залишити свої домівки і поїхати куди шукати кращої долі, мирного життя. Цю тему ми, як кажуть, схопили на високій хвилі, тобто на самому початку. Ми відразу написали заявки, проєктні заявки нашим донорам, яким тільки могли. І дякуємо Міжнародному фонду відродження та представництву фонду Фрідріха Наумана за свободу в Україні за те, що вони дуже оперативно, теж, як кажуть, тримаючи руку на пульсі суспільства, підтримали наш проєкт. Наші проєкти. В чому полягали наші проєкти? Ми написали заявки на проведення фокус-групових досліджень з переселенцями ТПО та представниками органів влади, волонтерами, тобто тими людьми, які надавали допомогу тим тимчасово переміщеним особам. Ми провели незліченну кількість польових досліджень. Почали, до речі, ми їх відразу, як тільки отримали перші кошти. Тобто ми в березні вже були в полі. В полі це означає, ми були вже в тих регіонах, які найбільше приймали наших людей. Ми провели більше 25 фокус-груп з переселенцями. Тобто, що таке фокус-група? Це коли ми збираємо людей цієї цільової аудиторії, це тимчасово переміщені особи. Ми їх збирали по 8-10 людей. Це були люди з тих регіонів, де палала війна. Це Ірпінь, це Буча, це Бородянка, це з цього боку, Суми, Чернігів. Потім Харків, Донбас, тобто ми були на цій хвилі, коли люди тільки приїхали, вони ще були в шоці, вони пережили страшні моменти евакуації, дороги, переміщення, поселення. Тобто ці люди були ще, скажімо, в такому шоковому стані. Звичайно, було дуже морально складно проводити ці групи, тому що ці долі людські, люди плакали в нас на фокус-групах. Але ми цю роботу зробили, провели більше 25 фокус-груп, причому 5 із цих фокус-груп ми робили за кордоном, де наших дуже багато. Це Польща, це країни Балтії, дистанційно обговорили з Португалією, з Норвегією. Тобто ми всю цю Європу, всю Україну охопили своїми опитуваннями. Крім того, ми провели десь в районі 50 глибинних інтерв'ю. Глибинні інтерв'ю ми брали представників органів влади з лідерами громадських організацій, волонтерських організацій, ті, хто надавали допомогу цій категорії населення. Отже, робота велика проведена, і сьогодні ми будемо звітувати про цю роботу. Порядок денний наступний. У нас буде 3 доповіді невеличких. Ми презентуємо наші дослідження, тобто наш аналіз. Далі ми будемо обговорювати те, що ми представимо. І в нашому заході беруть участь, наживо в нас є експерти фонду демократичної ініціативи Сергій Шаповалов та Андрій Сухарина. В нас присутній народний депутат Олег Дунда. Пане Олеже, вітаю вас. І в нас присутні Лариса Білозір, представниця Верховної Ради, голова підкомітету з питань адміністративних послуг, теж народна депутатка. В нас також є пані Зоряна. І дистанційно у нас будуть ще представники громадських організацій, представники тих регіонів, це Чернівці і Львівщина, які багато працюють з переселенцями, це ті, хто були в наших фокус-групових дослідженнях. Отже, нас чимало. Спочатку ми послухаємо наживо презентації наших експертів, а далі перейдемо до обговорення. Тому прохання ті, хто дистанційно нас слухає і хто долучений до заходу, трошечки потерпіть, десь в районі 11:30-11:40 ми почнемо вас вмикати. Але слухайте наші виступи. Отже, першим буде Андрій Сухарина. Андрій, прошу. Так, дякую, Юрію. Дякую, колеги. Перш за все, які висновки взагалі можна з цього зробити, якщо дуже коротко, то, в принципі,
Україна загалом справилася з тим першим викликом, першою хвилею переселенців, яка трапилася одразу після початку війни. Це було не зразу очевидно, тому що мільйони людей, які змінили місце проживання, які часто виїжджали взагалі без нічого, без грошей, без ресурсів, навіть без одягу. І це не просто там сказати, що там Україна справилася. Це такий дуже короткий висновок, але потрібно розуміти, якою ціною, якими зусиллями, величезною роботою і органів центральної, місцевої влади, волонтерів, які фактично ні з чого намагалися організувати систему розміщення людей, систему харчування людей, забезпечення людей продуктами першої необхідності. І це було складно. Але, в принципі, на першому етапі це було досягнуто, зрозуміло, з величезними проблемами і викликами, але такою загальною оцінкою серед тих переселенців, які ми опитували, і представників волонтерської спільноти, і органів влади, це було зроблено. Що ми можемо бачити далі? Так, що цей клікер не дуже хоче проводити. Ми бачимо, що ситуація трошечки покращилася після того, як були звільнені Київська, Чернігівська, Сумська області, власне, вся північ України. Це дозволило чуть-чуть зменшити масштаби проблеми і кількість переселенців, які потребують допомоги. Ситуація, якби, і зараз дуже непроста, але від такого найгіршого сценарію нам фактично вдалося уникнути, тому що ситуація змінювалася дуже швидко, і на початку цих фокус-груп, коли ми проводили, кількісний склад учасників і їхні характеристики відрізнялися від того, що ми бачимо зараз. Бо зараз це переважно переселенці з східних регіонів, з південних, але люди, які проживають на півночі, велика частина з них вже повернулася, але, звісно, є ті, які і бояться повертатися, і яким немає куди повертатися, тому що їхнє житло зруйноване, і як жити далі, вони поки не знають. Що дуже коротко можна сказати, що просто ситуація змінюється настільки швидко, що будь-які узагальнення, вони є дуже... Їх потрібно робити дуже обережно. Бо те, що було навіть у квітні, вже відрізняється від того, що є у травні, тому ми завжди є в такій позиції наздоганяючого і намагаємося зрозуміти проблему, якось її вирішувати, коли проблема розвивається далі і вона кількісно змінюється. Що таке, я прийду до рекомендацій висновків, таких дуже невеличких, якісь такі короткотермінові, до більш довготермінових проблем вже мій колега Сергій скаже, про ті короткотермінові проблеми, як їх можна вирішувати і що потрібно робити в першу чергу, і лишається невеличка і прошарок переселенців, які зараз виїхали переважно з північних регіонів, які залишаються в регіонах центральної України, західної України, в яких є ще якісь фінансові ресурси, і вони можуть, в принципі, жити, але виникає питання, що їх потрібно чимось зайняти. Не завжди є можливість забезпечити оплачуваною працею, але по всіх фокус-групах ми бачимо, що людям потрібно чимось зайнятися. І бажано, щоб ця зайнятість була така, яка для них вважається суспільно корисною. Людям потрібно відчувати себе важливими, людям потрібно відчувати те, що вони роблять щось для спільної справи, і таким чином їх залучати. Але знову ж таки, цей прошарок людей, він був дуже великим на початку війни. Зараз він вже значно менший, і про нього будемо, можливо, трошки менше говорити. Що наступне? Найгірший етап мені, і колегам, мабуть, здається те, що він попереду.
Зараз, коли такі короткотермінові потреби переселенців плюс-мінус були вирішені, постає питання вирішення довготермінових проблем. А вони, звісно, не вирішуються ні за день, ні за два, ні за місяць. І це річ, яка буде тягнутися з Україною на дуже і дуже довго. Незалежно від наслідків війни, навіть якщо війна припиниться найближчим часом і ми зможемо звільнити там окуповані території, все одно проблема не зникне, вона може просто трошки або трохи збільшитися, або трохи зменшитися від нас. Але найгірше лише попереду. Чому? Тому що фінансові ресурси людей, от фактично десь зараз завершується. По всіх тих опитуваннях, які були по фокус-групах, люди говорили, оцінювали свій запас стійкості там, від одного місяця до там, півроку, можливо року, а найчастіше менше. І це потрібно враховувати, що люди жили в максимально економному режимі, коли вони забезпечувалися за рахунок волонтерської спільноти, органів місцевої влади, центральної влади багатьма базовими потребами і витрачали дуже мало. Це може трошки розтягнути оцей фінансовий резерв, але ненадовго. І що, мабуть, варто робити в першу чергу, так. Щось цей клікер не дуже хоче працювати. Що варто робити в першу чергу? Це те, що неможливо, мабуть, допомогти одночасно всім переселенцям. І не, мабуть, немає сенсу робити і такі програми, які будуть фактично під одну гребінку брати всіх внутрішньопереміщених осіб і намагатися отак допомогти всім. Так само немає сенсу, мабуть, ті підходи, які говорять про те, що потрібно робити повністю індивідуальний підхід, розглядати ситуацію в кожному конкретному випадку. Тому, в першу чергу, мабуть, варто робити сегментацію внутрішньопереміщених осіб залежно від їх потреб. Хтось може відносно добре справитись самостійно, а хтось, по суті, втратив все, скажімо, і житло, і роботу, і такі люди, очевидно, мають бути в пріоритеті органів центральної влади, органів місцевої влади, ну і, звісно, волонтерів. Це складно зробити таку сегментацію правильно, але ми будемо закликати органи державної влади, органи місцевої влади застосовувати саме такий підхід, тому що ну, підхід загальний, де коли ми беремо всі під одну гребінку або старатися вникнути в яку кожну ситуацію окремо, ні той, на жаль, не працює. Скажу про кілька аспектів, які, на мою думку, є важливі. Зараз місцеві органи влади дуже великі очікування ставлять на програму релокації підприємств по тих фокус-групах з представниками органів місцевої влади. Вони надіються, що це стане першим етапом для вирішення таких фундаментальних проблем внутрішньопереміщених осіб, як робота і житло. Ми надіємося, що ця програма спрацює вдало, що вона зможе забезпечити принаймні частину людей роботою і те, що принаймні частково зможе розвинути ситуацію в більш позитивне русло. Яке, мабуть, зауваження до цього можна зробити, що будь-яка підтримка бізнесу і оцих програм релокації і підтримки працевлаштування внутрішньопереміщених осіб мала би бути недискримінаційною. Чому це важливо? Чому це важливо? Зараз російська пропаганда та й весь цей час і деякі місцеві активісти, називаємо їх так, доволі багато працюють над тим, щоб посварити
людей і посварити як і внутрішньо переміщених осіб, так і місцевих мешканців. Зрозуміло, що коли приїжджає велика кількість незнайомих людей в той чи інший населений пункт, і це відбувається впродовж тривалого часу, то між людьми виникають конфлікти. І це абсолютно нормально. Ми істоти конфліктні, ми любимо посваритися з ближнім своїм. Це нормально. Проблема в тому, що ці конфлікти досить часто не тільки інспіруються, але й поглиблюються внаслідок ворожої пропаганди, і вони намагаються зробити так, щоб нормальне співжиття було неможливе. Якщо і відповідно постає питання перед державою, як правильно підтримувати внутрішньо переміщених осіб, щоб водночас не збільшити цього напруження в спільнотах. І тут справді доволі цікаво, тому що з одного боку місцеве населення теж доволі сильно постраждало від наслідків війни, і якщо держава буде всю свою підтримку направляти, скажімо, на працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, то багато представників місцевого населення вийдуть з резонним запитанням, а чим ми гірші, чому підтримка стосується тільки них, а від війни постраждали ж всі. І багато людей на умовно мирній, безпечній території теж втратили роботу внаслідок війни. І от, власне, таке потрібно великим викликом є і для держави, і для нас всіх зробити таку підтримку недискримінаційною, як би це дивно не звучало. Тому що російська пропаганда дуже багато працює над тим, щоб створити ворожнечу до переселенців і ворожнечу серед середовища місцевого населення. І нам, з одного боку, важливо протистояти їй, а з другого боку, не потрібно створювати передумов для того, щоб ця пропаганда була успішною. І ще один аспект, який стосується такого короткотермінового, тому що на довготерміновому зупиниться вже мій колега, про психологічну допомогу. Всі ми дуже багато говоримо про те, що люди постраждали від бойових дій, їм потрібна психологічна підтримка, і це все дуже важливо, але це все розмови. Коли ми питаємо в людей в фокус-групах, чи зверталися ви за такою підтримкою, тому що є варіанти, як її отримати, і кваліфіковану цю допомогу, і для дітей в тому числі, то багато людей каже, так, так, в принципі, це потрібно, і дітям, мабуть, потрібно, але ми цього не робили. Нам часто не найгірше, є люди, які гірше постраждали, і вони, мабуть, нехай звертаються. І тут проблема навіть не в тому, що немає можливості отримати таку підтримку, а в тому, що часто люди не усвідомлюють, наскільки це важливо, особливо стосовно дітей. Тому що діти часто позбавлені батьківського піклування того, яке би воно мало бути, тому що батьків також є дуже багато інших проблем, які вони мають вирішувати. Натомість на це дуже мало уваги звертається. І фактично, чому ми наполягаємо на тому, що така психологічна підтримка, вона має бути проактивною. Тобто не чекати, поки людина звернеться за цією допомогою, бо буде вже пізно. Бо не прийнято поки що в Україні звертатися там до психолога чи до інших там спеціалістів, коли дійсно це відчувається, а тоді вже коли заставлять. Проактивною, тому що вона має пропонуватися, я не кажу, що вона має нав'язуватися, але принаймні людина має робити перший крок. Це, якщо дуже коротко, про такі дуже короткотермінові проблеми, які можна вирішувати зараз. Я надіюсь, що колеги більше скажуть про довготермінові проблеми, які ми, на жаль, будемо і виклики, які будемо вирішувати впродовж, якщо не місяців, якщо не років, так місяців точно. Дякую. Зараз Сергій Шаповалов, політичний аналітик фонду Демінцитиви, налаштує свою презентацію, і ми продовжимо. Тут ви чули сигналізацію, яка заважала, можливо, сприймати. Це місцева українформівська
там якась невеличка, може, не палатка, це не якась тривога там повітряна, тому ми працюємо далі. Так, Сергію. Сергій проводив аналіз досліджень, які ми проводили по фонду Наумана. Сергію, готові, да? Поїхали. Так, колеги, всім доброго дня. Хотів би доповнити Андрія. Справді, це дослідження, яке ми робили за підтримки фонду Наумана, воно дещо перетинається за тематикою з дослідженням, яке ми робили за підтримки фонду відродження. Тому хотів би, скажімо, доповнити і, можливо, там зробити деякі акценти ще до того, що сказав Андрій. Дійсно, Україна впоралася з цим першим етапом, дійсно ціною величезних зусиль і зусиль як і громадянського суспільства, так і влади. І при цьому, коли ми говоримо з людьми, дуже часто, скажімо, ну, коли ми зараз говоримо, що це були величезні зусилля, то, скажімо, це позбавлено повного розуміння ситуації, якогось емоційного окрасу. Але коли говориш з людиною от індивідуально і чуєш цю історію, як люди живуть по декілька днів в метро, наприклад, там в Харкові під обстрілами і змушені виїжджати, тому що вже діти психологічно не витримують. Потім вони пересуваються до вокзалу пішки по коліях метро по декілька годин і потім через декілька днів дороги добираються до, наприклад, Івано-Франківська і приїжджаєш, а там, наприклад, на вокзалі це час комендантської години, і люди не встигли запланувати собі ні житло, ну, тому що просто вже їхали, хапаючи, що було, і не встигнувши розпланувати собі ані житло, ані щось інше. І потім, коли от в такій ситуації, після такого стресу, втоми, це одна з історій, що до жінки там з дітьми, з сумками підходять волонтери прямо там на вокзалі і запитують, чи маєте ви житло, чи треба вам якась допомога, і їм допомогли облаштуватися от в той же вечір. Тобто ти розумієш, що дійсно це величезні зусилля і влади, і громадянського суспільства. От. Дійсно, зараз, після звільнення північних областей, Житомирської, Київської, Чернігівської, Сумської, і до Харкова багато зараз людей повертається після того, як відтиснули окупантів з півночі, з північних околиць Харкова. Тим не менше, багато людей із цих областей, саме одне з обласних центрів, а з областей, там, де поруйновані села, я думаю, що якщо поїздити по Київській області, там по околицях Чернігова, це дуже яскраво можна побачити, що людям банально немає куди повертатися. І також багато переселенців з Донбасу, зокрема, там, де, як, ну, ми всі знаємо про цю тактику окупантів, яку вони зараз використовують, коли вони просто знищують населені пункти, отрівняють їх землею, і людям ще довго не буде куди повертатися. Тому потрібно думати про більш довгострокову перспективу. Дійсно, ось ці потреби матеріальні такого короткострокового характеру були забезпечені в більшості випадків, але, як ми бачимо, війна входить в затяжну фазу, і чи вдасться нам звільнити наші території і людям відповідно повернутися додому в найближчі навіть 3 місяці чи півроку, це невідомо нікому. От, тому потрібно думати про довгострокову перспективу. Наші люди, вони, звісно, цінують допомогу і влади, і волонтерів, але усім хочеться покладатися на свої сили, на свої заощадження і шукати можливості примножувати ці заощадження, щоб самому забезпечувати свої потреби, бо це дозволяє людям банально відчувати, ну, впевненість у собі і хоч якусь, але впевненість у своєму майбутньому, що ти зможеш прогодувати себе та свої родини. Я тут додам трошечки пару графіків з нашого також кількісного опитування, яке ми робили. Ми в кінці березня, на початку квітня опитали 1000 внутрішньопереміщених осіб в 5 західних областях, і ми запитували їх, чи мають вони фінансові заощадження для того, щоб певний час прожити на них, так, поки не стабілізується якось обстановка. І що ми побачили, що близько третини сказали, що вони мають заощаджень до місяця, ще близько 43% сказали, що мають на декілька місяців, але от на довгострокову перспективу, на півроку чи більше, 10% людей сказали, що мають заощадження. Тобто про що це говорить, що потрібно
шукати можливості от, примножувати, да, заробляти гроші для того, щоб люди могли забезпечувати свої потреби. Тут ось ці дані, на мою думку, сприймати якось апокаліптично не варто, тому що, ну, є декілька, якби, факторів. Перше, коли люди говорять про свої заощадження там, і можливість на них прожити, то вони думають, ну, тобто, коли ти робиш таку оцінку, да, то ти оцінюєш, скільки б ти міг прожити от суто на ці гроші. Але, як і казав про це Андрій, великою мірою допомагають і волонтери, і державна підтримка, от регулярні виплати ВПО, і для ВПО, і для дітей. От це допомагає, скажімо, задовольняти якийсь мінімум своїх базових потреб і розтягувати, да, у часі свої спалювання от своїх ресурсів. От, тим не менше, як бачимо, от на кілька місяців ще, скажімо, запас міцності є, але вже треба думати про те, що робити в дальшій перспективі. Особливо з огляду на те, що, як я сказав, війна дійсно входить в затяжну свою фазу. От, ресурсом, який дозволяє способом, да, примножити ці ресурси для задоволення своїх потреб, є, безумовно, робота. І ми поставили це запитання також нашим респондентам в цьому кількісному опитуванні. І що ми, який результат? Чи втратили ви роботу після початку війни? Близько 43% сказали, що втратили. І ще 8-9% сказали, що ні, не втратили офіційно, але не отримують заробітну плату. Це, тобто, ну, мається на увазі, що підприємства зберігають, ну, вони формально зберігаються, хоча дуже часто невідомо, чи вони продовжать свою роботу. І, ну, багато підприємців, які мали, наприклад, фізичні активи підприємств у Київській області, вони нам казали, що ми навіть не знаємо, в якому там зараз стані наші офіси, виробничі потужності тощо, тощо. Але, ну, вони намагаються забезпечити там зі своїх якихось фондів якусь мінімальну заробітну плату там, ну, своїм співробітникам. Або якщо не мають такої можливості, то просто обіцяють людям, що вони не втратять роботу після повернення, якщо підприємство зможе повернутися до роботи. От також ще там 20%, як бачимо, що кажуть, що не втратили роботу, бо, ну, і до початку війни її не мали. Це вище, ніж справжній рівень безробіття до початку війни. Пояснюється це тим, що в цьому опитуванні було більше жінок, бо їх просто більше серед ВПО. От, і якась частина із них і до війни займалася там доглядом за дітьми, за домогосподарством тощо. От, але от ситуація така. Знову ж таки, так, да, про роботу. Власне кажучи, ну, як бачимо, є велика з цим проблема. Проблема з тим, що громади в західних областях, зокрема, вони просто не пристосовані до такої кількості людей, які шукають роботу в цих місцевостях. Тут і актуалізується те питання і перевезення підприємств, і створення нових робочих місць. Часто респонденти говорять про те, що є певний момент не те, щоб дискримінації, але коли стоїть вибір, умовно кажучи, там на посаду продавця в магазин взяти місцевого чи ВПО, да, то подекуди надається перевага місцевим, тому що ВПО сприймають як, ну, менш надійних робітників, тому що, ну, зараз ви попрацюєте у нас місяць, а потім ви поїдете додому. Така є проблема. Також про що ще говорили в цьому, в сенсі працевлаштування. Звучала така думка, що от люди, які, наприклад, там з Харкова, да, людина працює в Харкові офіційно в лікарні медсестрою, і для того вона сподівається повернутися додому і повернутися до свого місця роботи, і тому, щоб не втратити це місце роботи в Харкові, на новому місці вона роботу боїться шукати, щоб, ну, не втратити роботу після повернення. От, так, перепрошую. Да, ну, тому, власне кажучи, це такі довгострокові питання, з якими ми будемо стикатися. Те, як нам відбудовувати, відновлювати економіку, те, як нам сприяти створенню нових робочих місць, розвитку підприємництва і на всіх неокупованих територіях, що дозволить людям мати прибуток,
хай, можливо, не такий, як на довоєнному рівні, але який дозволятиме відчувати певну впевненість у своїх силах, у своїй можливості себе прогодувати, і що стримуватиме людей від трудової еміграції за кордон. І ще важливий момент, як на мене, в довгостроковій перспективі, попри те, що да, про переорієнтацію. Багато людей, які мають специфічні професії в певній галузі, вони не зустріли попиту на ці професії за новим місцем проживання. Тим не менше, люди найчастіше вони готові перепрофільовуватися і засвоювати якісь нові професії, які мають попит в цих регіонах. І тому важливим є популяризація неформальної освіти для того, щоб люди засвоювали нові професії, здобували навички, які дозволять їм застосувати себе у нових умовах. І наостанок я би сказав про волонтерську допомогу. Волонтери роблять величезний внесок в допомогу внутрішньо переміщеним особам, дозволяють закривати ось ці потреби короткострокового характеру, їжею, сприянням з допомогою житлом, з якимись матеріальними там засобами гігієни, тощо. Ці речі покриваються. Тим не менше, волонтери – це людський ресурс, ресурс має властивість вичерпуватися, так? Тобто їм потрібні кваліфіковані люди, це велика менеджерська робота, і банально навіть матеріальні ресурси мають властивість вичерпуватися. Тому важливо інституційно підтримувати волонтерські організації. Тут треба звернути увагу на це, я вважаю, нашим закордонним партнерам, які допомагають розвивати громадянське суспільство в Україні. Часто волонтери працюють безкоштовно, так, але це на ентузіазмі, ми всі хочемо допомагати своїм співгромадянам. Тим не менш, цей ресурс не є невичерпним. Інституційна підтримка таких організацій, забезпечення якогось мінімального рівня оплати праці людям, які допомагають розвантажувати банально ту ж саму гуманітарну допомогу, фінансування людям, які мають певні специфічні навички, дуже часто потрібні водії, да, щоб возити ті чи інші товари. От, це дозволить, ну, і забезпечувати роботу менеджерську, да, тих, хто менеджерить всі ці процеси в волонтерських організаціях. Це все допоможе інституціоналізуватися волонтерським організаціям і в більш довгостроковій перспективі надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам. Так, добре, колеги, на цьому, напевно, основні результати. Найважливіший, напевно, висновок в тому, що дійсно ми подолали перший етап, але зараз нам потрібно думати про довшу перспективу, як нам в процесі війни вже... тікали за кордон в пошуках кращої долі, а працювали всередині країни на нашу економіку і були впевнені в тому, що наша країна вистоїть і переможе, і вони в ній побудують своє життя. Дякую. Дякую, Сергію. І ще одна презентація. Її представить Зоряна Міщук, асоційована експертка ресурсно-аналітичного центру «Суспільство і довкілля». Зараз пані Зоряна підготує свою презентацію. Пані Зоряно, ви представите ваші дослідження, тобто де ви проводили, ну, тобто таке електоральне поле, да? Доброго дня усім. Я дуже дякую Демініціативам за запрошення на цей захід, тому що ми, власне, робили своє дослідження, я би так сказала, комплементарне до того, що робив фонд. І наша відмінність, ми теж досліджували потреби переселенців і те, як вони забезпечуються, але робили це в регіональному фокусі, тобто ми фокусувалися на Львівській області, яка є, ну, таким магнітом, який притягнув найбільше переселенців, і за різними оцінками 450-500 тисяч переселенців принаймні певний час перебували в цій області, і зрозуміло, що ця область прийняла основний удар, але також вона мала, напевно, і найбільше ресурсів допомоги. В будь-якому разі дуже цікаво подивитися під таким фокусом регіональним на ситуацію з переселенцями. Ми проводили, якщо говорити про методи
Два блоки у нас було: кількісне дослідження, це вуличні опитування, які проводила дослідницька агенція ФАМА на наше замовлення. І вони охопили різні містечка, села і безпосередньо Львів. Вони відбувалися у квітні, і всього було опитано 433 особи. Також другий блок, який от, власне, ще досі триває, скоро вже завершиться, це структуровані інтерв'ю з різними цільовими аудиторіями. Це в першу чергу мами з дітьми і бабусі з дітьми, також особи з інвалідністю, бізнес-спільнота, тобто підприємці і самозайняті особи. Ну і нарешті великий блок – це влада, громадські організації, міжнародні організації, тобто всі ті, що, власне, були приймаючою, допомагаючою стороною. Забула сказати, важлива інформація, що наше дослідження також проходить за підтримки Міжнародного фонду відродження, а також Європейського Союзу в рамках проєкту EU for Society. І, власне, ми теж вдячні фонду за це розуміння того, що в короткостроковій перспективі всі докладали зусиль так, як могли, але якщо говорити про нинішній етап, коли ми виходимо вже фактично на марафон, потрібно дуже раціонально планувати, хто, що і як робить. У нас попереду, власне, підготовка аналітичного документу, який ми очікуємо десь в середині червня, і також дискусійний захід з усіма стейкхолдерами у місті Львові. Але сьогодні я хотіла поділитися коротенькими такими враженнями, тобто це ще не повноцінне представлення результатів, лише деякі замальовки. Ось, наприклад, із портрету переселенця, та, що цікаво за нашим опитуванням, виходить, що 73% переселенців – це жінки, ну, тих, яких ми були опитані, і середній вік – це 42 роки. 45 із них відсотків одружені і мають неповнолітніх дітей майже половина. Це до питання про те, наскільки вони можуть вливатися в робочу силу. 41% переселенців з вищою освітою, але при тому більше третини задекларували, що їхній доход менше 3 тисяч на місяць. Дуже мало. І 69 серед тих, хто працював до війни, сказав, що в тій чи іншій мірі формі втратив роботу. Що стосується проживання, Львівська область дуже оперативно змобілізувалася, влада, система освіти і облаштувала велику кількість притулків саме в закладах освіти, в спортивних центрах. І фактично на сьогодні це залишається основним місцем перебування переселенців. Це дуже зручно, тому що в одному місці можна і комплексно надавати харчування, і проживання, і якусь іншу гуманітарну допомогу, але, звісно, комфорт ну, не всюди найвищого класу. Тим не менше, що нас дуже вразило, що абсолютно всі, ну, більшість опитаних і в рамках цього опитування кількісного, і в інтерв'ю говорили про те, що вони задоволені. Тобто навіть ті люди, які сплять на матраці на підлозі, кажуть, ми задоволені. І, напевно, це теж є свідченням того, що так влада і волонтери впоралися в тих складних умовах, в яких вони опинилися, максимально мобілізували зусилля і зробили такі умови, що люди не були на вулиці, і от, як був приклад, що хтось приїхав пізно, не маючи житла, у Львові це не було проблемою, тобто максимально скоординовані всі ці були зусилля в допомозі, куди зорієнтувати переселенців. Ви бачите, що цілком задоволені, дуже велика кількість, тобто тих, хто не задоволений, чи швидше не задоволений, по 1%. Ми також запитали їх, які вони відчувають матеріальні потреби. Ну і, власне, виходячи з тих не дуже високих доходів, більшість говорить, що їм потрібна фінансова допомога.
Хоча, звісно, завдяки такій комплексній підтримці у притулках багато мають, ну, мінімальні витрати власні. І, здається, 77% взагалі не платить в жодній мірі за своє житло. Тобто ті, хто проживають десь на квартирах, можуть, наприклад, платити комунальні послуги. І це здебільшого все. Тобто відсоток тих, хто сам винаймає, там трошки більше 10. Якщо говорити про професійні потреби, то більшість говорили про роботу. Ну, це зрозуміло, що не всі бізнесмени, не всі хочуть власний бізнес відкривати, але про роботу говорили багато. Про також продовження навчання і все-таки про якісь підтримку для релокації бізнесу. Такі запити теж існують і... Ну, ми знаємо, що влада намагається на них відповідати, але очевидно, що попит більше за пропозицію. Якщо говорити про нематеріальні потреби, абсолютний пріоритет – це надання інформації. Тобто людям банально бракує інформації, куди піти, де шукати. Нам зі світу громадських організацій здається, що інформації багато, але насправді до переселенців вона не вся доходить. Дуже багато говорили про бажання і готовність брати участь в волонтерських чи інших громадських ініціативах. Я тут радію, що наші висновки перетинаються з тим, що виявили демініціативи. Але тут так справді не працює. Цікавий тут феномен, тому що дійсно... Лише 27% сказали, що їм не цікава, в принципі, волонтерська діяльність. Більшість дуже навіть за в чомусь взяти участь. Але при цьому, коли ми запитали, а які ви волонтерські ініціативи знаєте, волонтерські ініціативи, ті, які організували самі переселенці, або ті, які організували місцеві жителі, дуже-дуже високий відсоток сказав, нічого не знаємо. Тобто більше... 89% волонтерські ініціативи ВПО і 88, ну, майже такі самі результати місцеві ініціативи. При тому, що ці люди є бенефіціарами і одержують допомогу від тих самих волонтерів. Чомусь тут якась така сліпа пляма, вони не співвідносять, що вони отримують допомогу і, в принципі, там же можна десь і залучатися. З тих, хто обізнаний про існування, з тих невеликих 11-12%, самі залучаються трошки біля третини переселенців. Тобто тут є простір і, напевно, один із наших висновків – це те, що волонтери, влада дуже зосередились на матеріальній стороні справи. Це було дійсно і потрібно, і важливо, і первинно, базові потреби. Але водночас ці ж люди, які масово проживають у притулках, вони просто не мають чим зайнятися. І це, напевно, теж створює якусь внутрішню напругу, потреби якісь в розрядці. І, напевно, це могло б бути одною рекомендацією для донорів – максимально сфокусуватися на цьому. Це енергія, це можливість для людей щось заробити або працювати безкоштовно і робити якусь, створювати якусь нематеріальну цінність. Ну і про плани. Я тут погоджуюся з зауваженням, що все дуже динамічно і робити якісь там однозначні фундаментальні висновки не можна, але ось... Як відповідали на наші опитування, і в тому числі під час інтерв'ю люди, майже всі говорять про повернення додому. Тобто люди, є люди, які взагалі не розпаковують свої речі до кінця. Тобто вони так і живуть зі складеними валізами з розрахунку, що от як тільки, так зразу. Що дуже невеликий відсоток хоче виїжджати за кордон. В принципі, досить невеликий відсоток планує про довгострокове перебування на Львівщині, хоча такі теж люди є. І нам здається, що тут трошки нереалістична оцінка багатьма, тому коли про швидке повернення додому говорять люди з Донецької області, ну, очевидно, що це трошки із розряду рожевих мрій. Про те, як ми ще запитали, як люди для себе визначатимуть, коли вже можна їхати. Тобто є якийсь такий суб'єктивний чинник, коли я відчуватиму, що вже безпечно. Хтось прив'язується до звільнення області чи регіону.
І хтось говорить, власне, коли буде житло, це ті, що втратили його. Ну, от, власне, все. Наше дослідження, як я сказала, буде повністю готове трохи згодом. Я сподіваюся, що ми продовжимо цю дискусію, тому що ну, дуже багато є таких цікавих знахідок. І мені здається, що чим більше ми дискутуватимемо і залучатимемо до того ж і самих переселенців, і людей, які надають допомогу, тим справді ефективнішою буде робота наша усіх у довгостроковій перспективі. Дякую. Дякую, Зоряно. Працівники «Укрінформ» попередили, що електроенергію виключили по всьому району, цьому, де ми працюємо. А ми працюємо на генераторі. І тому є перебої з Zoom. І тому, хто нас чує і долучений брати участь дистанційно, ми надіємося, що налагодять електрику і у вас буде можливість. А тому пробуйте весь час доєднуватись до нашого Zoom. Ми будемо по мірі вас, вашого вімкнення вас долучати. А поки працюємо тут, в «Укрінформі», і надам слово Ларисі Білозір. В неї дуже довга посада, вона голова підкомітету, народна депутатка України. Прошу вас. Дякую, пане Юрію. Шановні друзі, шановні наші глядачі, учасники Zoom, колеги. Ну, дуже актуальне сьогодні питання. І питання саме головне нашого круглого столу – як вирішити гуманітарну кризу. Я щойно повернулася з Брюсселю, де ми мали зустрічі з нашими європейськими колегами, європарламентарями, керівниками політичних груп, президенткою Європарламенту. І це те питання, яке вони нам теж задавали. Як ми можемо вам допомогти вирішити гуманітарну кризу? Перше, що я відповідала, давайте нам більше зброї, щоб ми закінчили цю війну. І наші люди повернулись на місця. Так, як от ви сьогодні казали, багато людей хочуть одного повернутися на місця. І я вам хочу сказати, що в мене такі, я мажоритарниця з Вінниччини, і коли моя колега з Франції привезла автобус для того, щоб забрати людей на 55 місць в Францію з гарними виплатами, 700 євро на одну на сім'ю з двома дітьми, з додатковим там 200 євро на дитину, там з іншими можливостями проживати, і далі там також шукають їм роботу нашим людям, то погодилось тільки 9. Тому що люди хочуть жити на своїй землі. І як ви кажете, це ми зустрічалися з людьми, які в притулках живуть, і деколи живуть на партах з матрасами, розумієте? І вони всім задоволені, наші люди. Ну, ми намагаємося, я як народний депутат, намагаюся максимально там, і там ті ж самі холодильники, ті ж самі якісь мікроволновки. До речі, це теж дуже важливе питання, що ми маємо, держава має розробити програму, наші міжнародні партнери забезпечити якісь мінімальні потреби для наших людей, щоб вони нормально могли проживати. Але насправді сьогодні кожен четвертий у нас Україні – це волонтер, і мені здається, тому нам вдалося разом з державою, так, і з людьми нашими справитися. Але трошки ложку дьогтю, тому що банку меду, і ми кажемо, що перший етап ми справилися, але, як показує практика, ці процеси відбуваються саме реєстрації наших ВПО з великими труднощами. Я мушу вам сказати, що на сьогодні, от у мене оновлені дані на 25 травня, з 7 мільйонів, які там прогнозовано, кажуть, є ВПО у нас всередині країни, тільки 2,5 мільйона зареєстровано. Звичайно, є чоловіки, які не хочуть реєструватися, не хочуть бути мобілізовані. Є окремі люди, які не хочуть отримати цю несуттєву підтримку, 2-3 тисячі гривень. Вони вважають, що вони справляться самі. І інші психологічно не готові. Але більшість за цих 2 місяці минулих мали величезні складнощі з реєстрацією. І хочу сказати, що на сьогодні зареєстровано 2,5 мільйони, тільки половину з них отримали ці виплати, 2 тисячі на
дорослих, 3 тисячі на дитину і на людину з інвалідністю. Тобто, на жаль, організація була, ну, скажімо так, робилася реєстрація через соцгромаду, пізніше через Дію, і, на жаль, не приймалися документи тако фізично. Все було диджиталізовано, відповідно, система не витримала, вона не могла це витримати, вона просто лягла, і вона до сих пір не працює. Ну, точніше так, дуже-дуже погано працює, деколи займає 2-3 години, щоб зареєструвати одну людину. На сьогодні ми маємо таку проблему, такою, що з травня місяця є постанова, я вам зараз скажу, номер 457, що ВПО тепер вважатиметься і отримати кошти тільки ті люди, які з окупованих територій, або там, де йдуть бойові дії, або ті, які втратили житло. Тобто, фактично, 80% вже з травня ВПО не отримувати і не, ці кошти і не будуть вважатися ВПО. Ну, уявіть, якби наші західні партнери, всім нашим переміщеним особам, ми так їх називаємо, ми просимо їх не називати біженцями, тому що вони всі, більшість з них хочуть повертатися, відмінить, от, наприклад, хто з Київської області, чи там з Вінницької області, відміна просто виплати. Тому, мені здається, от ці 7 областей, які визначить сьогодні в переліку в наказі, все ж таки, мені здається, ми сьогодні бачимо, що люди не мають коштів, запаси на пару місяців, потрібно переглянути, тим паче, скажімо так, кошти, які планувалися, вони великі, планувалось 28 мільярдів на цю кількість переміщених осіб виплатити, але на сьогодні тільки 2,5 мільйона з 7 мільйонів зареєструвались, тому ці 28 мільйонів можна якби поділити на 3, і це в 3 рази менша сума. В будь-якому разі є ще питання з виплатами. Що стосується будівництва житла, я думаю, пан Олег Дунда про це більш детально, це його профіль, мій колега по комітету з організації держвлади місцевого самоврядування і будівництва розкаже, але дійсно, окрім таких термінових потреб, в заданні, щоб задовільнити потреби елементарні людей, такі як там продукти, до речі, іншу річ, яку я говорю нашим міжнародним потребам, що окрім зброї, нам потрібно, щоб ви допомогли встановити переробку нашої продукції, тому що на сьогодні ми не можемо вивести надлишки продукції. На сьогоднішній день урожай, який ми маємо, це на 3 роки. Після збору урожаю це буде на 10 років, навіть якщо врахувати те, що є 20% території окупованих і замінованих. Тому дуже важливо переробка і відповідно далі, щоб люди були задіяні, тобто щоб вони мали роботу. І от що стосується питань відновлення життя, то на сьогоднішній день номер один питання, те, що я говорила, дуже, наприклад, от Вінницька область, деколи населення громад збільшилось 2 рази. І перше питання – це те, що люди займають такі хати, їм дають безкоштовно, дуже багато було пустих хат. І зараз навіть в мене в самих глибоких селах на окрузі, де взагалі не було людей, всі хати зайняті, але людям потрібна елементарна допомога, хоча б 1000-10, для того, щоб вони відбудували убиральню, зробили кухню, якісь елементарно побілили. Тобто це ті мінімальні кошти, які не потребують величезних затрат, і це має робити і держава, і наші міжнародні партнери, тому що держава в умовах війни потребує сильного партнерства, як і місцевого бізнесу, так і міжнародних партнерів. Інше питання – це питання притулків, прихистку, це великі гуртожитки, це санаторії, скажімо так, профтехучилище, так відбувається у нас на Вінниччині, в мене є такі заклади, які прийняли по 200-300 людей. От вони потребують теж елементарно розбудувати вбиральню, закупити техніку. І, на жаль, от до позавчорашнього дня була постанова, яка мала сприяти взагалі підтримці, ну, якби людей в умовах війни, навпаки, було заблоковано громадами витрати. І в нас є такі тилові громади, Полтава, Полтавська, там громади Полтавщини, Вінниччини, Дніпропетровщини, які, в принципі, мають виконання бюджету і могли би готувати ці гуртожитки, школи і так далі, переобладнувати. Але вони були позбавлені цієї можливості. На сьогодні я дякую
уряду все ж таки нам вдалося переконати і внести зміни до постанови. Тобто, поки немає зовнішніх ресурсів і ресурсів держави, громади можуть розбудовувати, допомагати людям, тому що, от, наприклад, у нас Краснопільська громада на Вінниччині, привезли військові з Миколаївщини свої родини, і є школа, є можливість її переобладнати в сімейний гуртожиток, але не було можливості фінансувати. Слава Богу, це питання вже має бути вирішено. І третє питання, це, я вважаю, те, що нагально потрібно по будівництву нам, це добудова того, що існує навколо таких ареалів, ну, міст, містечок, де є робота. От, зокрема, в мене на Вінниччині є Ладижин, є підприємство бюджетоутворююче МХП, яке, ну, 5-6 тисяч людей там зайнято. От є вже майже, ну, не добудовано, ще треба 30% дофінансувати на 180 сімей, квартири, які можна добудувати дуже швидко, за пару місяців, але потрібні кошти. Тому це теж має на це звернути, ну, якби держава увагу і наші міжнародні партнери, щоб швидко вийти з цієї ситуації, коли люди потребують житла і потребують роботи, щоб ми не створили такі, вибачте, гетто, коли ніби є житло, і є, а нема роботи. Ну, це саме головне. Тому саме треба звернути увагу на тилові області, які прийняли найбільше переселень. Це такі, як Львівська, Закарпатська, найбільше це Дніпропетровська, і, ну, звичайно, найбільше, більше всього Київська область прийняла переселенців, біля 300 тисяч офіційно зареєстрованих. От, тому потрібно розбудовувати міста, містечка, тилові, опорні, а далі, звичайно, повертати наші території, повертати наших людей, тому що, як я вже от з цього я і почала, що наші люди хочуть повертатись додому. І навіть сьогодні, коли там на Харківщині все одно йдуть бойові дії, люди повертаються, поновлюють свої будівлі. Тому оце якби три таких основних по будівництву. Ну, і, звичайно, звернути увагу на те, що наші внутрішні переміщені особи все ж таки не всі отримали виплати, і не всі матимуть можливість тепер вже отримувати ці кошти. Тому ми будемо, як народні депутати, говорити з урядом і переконувати їх, що все ж таки вкладати в людей. Я розумію, що це в умовах війни це величезні кошти, але їх треба відшуковувати, залучати наших міжнародних партнерів, наш бізнес і підтримати. Тому що сьогодні дійсно дуже скрутно переміщеним особам, внутрішнім та й тим, які покинули Україну. Дякую. Дякую, Лариса. І, Олеже, прошу вас, народний депутат України Олег Дунда. Дякую, пане Юрію, за запрошення. Взагалі, я хотів би в першу чергу подякувати всім організаціям, які приймали участь в цьому опитуванні, які фінансували фонд відродження, фонд ініціатив і так далі. Дуже важлива робота. Дійсно, ситуація дуже змінюється кожного місяця. Тут є опитування за квітень, здається. Я думаю, тут вже потрібно вже нове опитування робити, фінансувати це, бо ситуація дуже швидко змінюється. Змінюється психологічний настрій, ми ще про це поговоримо. Хотів би підтримати в першу чергу висновки, що перші два місяці війни це великою проблемою стосовно ТПО, тимчасово переміщених осіб, суспільство, в першу чергу, суспільство, держава і влада є частиною цього суспільства. Врешті-решт впоралися. Було велике завдання, але за рахунок, в першу чергу, талантам і спроможності українського суспільства до самоорганізації, до цих от горизонтальних зв'язків, в тому числі, ми витягнули цю проблему в перший місяць, так ще наче. До цього були долучені всі. І волонтери, і органи місцевого самоврядування, багато з яких я хотів би згадати, але іншим разом, які виділили і ресурси, виділили і приміщення, виділили можливості для забезпечення тимчасово переміщених осіб. Це стосується не тільки Львівщини, західних областей, а в тому числі і Центральної України, це і Вінниччина, і Київщина, там, де не було не окуповано. Тощо. І, відповідно, держава. Багато є прикладів, як це відбувалося. В тому числі я хотів би звернути увагу на Міністерство охорони здоров'я, які в перші місяці фактично відкрили всі склади з ліками і надала їх волонтерам для того, щоб вони розповсюджували скрізь між тимчасово переміщеним особам і їм надавали цю допомогу. Тобто це є один з прикладів такої співпраці. Молодці. На сьогоднішній день, якщо ми йдемо до сьогоднішнього дня, я хотів би виділити, по-перше, кілька
декілька сегментів тимчасово переміщених осіб і пройтися по кожному окремо. В першу чергу це десь приблизно 5 мільйонів наших людей, наших громадян, які знаходяться в країнах Західної Європи. І кому в тому числі там Польща, Скандинавія, Словаччина дуже допомагають, але це наші люди. І незважаючи на те, що вони хочуть повернутися до України, і вони врешті-решт повернуться до України, бо вони є не економічними мігрантами. Вони втікали від війни, це було емоційний, часто емоційний порив, і вони так само хочуть повернутися до України. І їх потрібно підтримувати, але яким чином? Треба розуміти, що наші посольства, наші посли, вони ще і до війни були обмежені в своїх силах. Кадрово, фінансово, тощо. А після початку війни, з урахуванням тих завдань, які на них були покладені, то взагалі вони стали обмежені. І в даному випадку є лише єдиний варіант, як допомагати нашим громадянам, біженцям, мігрантам в Західній Європі, в Європі взагалі, це та сама ж самоорганізація. Тобто потрібно більше допомоги, більше завдань, більше функціоналу передавати місцевим самоорганізаціям наших українців, в тому числі і діаспорянам, які повинні бути частково функції використовувати тих ж посольств. Інакше посольство не впорається. Це єдиний напрям, як це зробити, і вже над цим працюють. Повертаючись до наших терен, до України, так само можна поділити наших переміщених осіб на декілька категорій. Це в першу чергу наші старі люди, літні люди, потім діти і потім працездатні. Соціально вражені літні люди і діти, як це не виявляється дивним, з ними зрозуміло, як працювати врешті-решт. Зрозуміло, які пільги вони мають, як надавати. І там в першу чергу завдання, ті пільги, які вони мали до цього часу, до початку війни, там пенсія, допомога і так далі, спростити шляхи надання цих пільг. І в даному випадку і той же уряд працює, і через мережу ЦНАПів зробити єдине вікно, єдиний пакет для того, щоб їм оцей шлях отримання був набагато скорочений, в тому числі. І в тому числі залучення цього, ми робили це і по Київщині, залучення і волонтерів, і залучення органів місцевого самоврядування, які б могли допомогти в цьому випадку. Відносно дітей, на щастя або на жаль, не можна сказати, як у нас була коронакриза, і як це не дивно, ми за цей рік наші діти навчилися навчатися онлайн, і тому зараз, наприклад, на тій же Київщині багато шкіл, багато дітей, які є, вони зараз навчаються онлайн. Це питання фактично більшості знято. Є питання лагерів, таборів, на літо де їх відвезти. В цьому випадку нам допомагають і країни Європи, які беруть і відвозять. От ми найближчим часом буде програма там з Грузії, з Азербайджаном, коли ми будемо дітей відвозити на відпочинки туди, і країни Європи, і врешті-решт, і Україна має відповідні можливості, і багато та ж центральна влада надає можливості безкоштовно для відпочинку дітей в таборах, які вже існують, там, наприклад, на Переяславщині, Київщині, на Фастінщині тощо. Тобто тут зрозуміло, яким чином вирішувати це питання. А тепер повертаємося до працездатних. Дивіться, в першу чергу, як вже зазначили, наші люди відрізняються тим, що вони хочуть працювати і шукають, як це працювати. У них немає бажання сидіти на дотаціях, на соціальних допомогах. Ця допомога бути може місяць-два, але врешті-решт вони хочуть свої руки, свої мізки, свої можливості десь до чогось залучити. І це так само є наша особливість. І це потрібно в тому числі і державі використовувати. Бо державі, чесно, якщо чесно говорити, невигідно утримувати на соціальних дотаціях велику кількість населення. І їхнє завдання – краще надати роботу, профінансувати створення працевлаштування. І це вирішить набагато більше проблем, в тому числі держави. І врешті-решт, якщо ми подивимося, тут я хотів би визначити по цьому доповіді фонду дослідження, основна проблема, те, що я викреслив для більшості наших тимчасово для наших осіб тимчасово, я вбачаюся, постійно переміщених осіб, це є психолого-емоційний стан, пов'язаний з тим, що люди не знають, не можуть прогнозувати свого майбутнього. Вони не знають, що буде завтра.
Вони не знають, що буде через місяць, що буде через два. І це найбільше на них тисне. Вони не розуміють, де воно буде, як вони будуть працювати, де вони будуть жити. І це їх пригнічує, і це не дає можливість їм шукати якісь свої можливості для розвитку. Я хотів би навести, тут є яскрава фраза. Один з опитаних, буде російською, бо тут як це, цитата. «Ви знаєте, поки ми розмовляємо, я зрозумів, що живу одним днем в цьому плані. У кого-то є розуміння в завтрашнє, у мене сьогодні так і хорошо. Думать, что через месяц будет, я не могу. И мне кажется, это довольно бессмысленно. Это личное мое мнение. Проснулся, есть план на день. Все, это хороший день. Если нет планов, не знаю, сидишь, паникуешь». И це практично фраза, ця цитата, вона описує практично емоційний стан всіх наших, не тільки переміщених осіб, а більшості українців, які там втратили роботу, втратили доходи. Вони не розуміють своє майбутнє життя. І в даному випадку є велике завдання для держави дати їм цю надію, дати цей життєвий план, що вони будуть робити. І є лише єдиний варіант, проте і ми з урядом про це працюємо, і, до речі, працюємо з нашими західними партнерами, зараз трошки про це скажу, яким чином це вирішувати цю проблему. Основно, вирішимо її, вирішимо все основне. Це, мовно кажучи, знайти роботу, знайти можливість фінансування не через соціальні дотації, а через роботу, працю. Єдиний варіант, який на сьогоднішній день існує до тих людей, а ми тут знову будемо її наших тимчасово переміщених осіб поділяти на тих людей, які зараз повертаються, у них є куди повертатися, і тих людей, які повернутися вже не можуть. Ну, найближчим часом це там біженці з Маріуполя, біженці з Сєвєродонецька, біженці з Рубіжного. Ми розуміємо, що найближчі місяці вони не зможуть повернутися, і вони повинні облаштовувати своє життя, ну, найближчий рік, там, де вони зараз існують. Там Франківщина, Львівщина, Тернопільщина, Вінниччина, Київщина. Знову ж ми їх поділимо. І в даному випадку, по першим людям, які повертаються, їм потрібні доходи, там, відновлення житла, це в першу чергу оборонне і державне замовлення. Інших варіантів на сьогоднішній день не існує. Держава, і це уряд розуміє, держава повинна запустити економіку через державне замовлення. Для того, щоб ці кошти, які надаються через замовлення, вони розподілялися в економіці і зробили працевлаштування практично для всіх людей, щоб люди отримали надію, світло в кінці тунелю. Інших варіантів не існує. Стосовно другого питання, ті люди, які фактично вимушені починати життя спочатку. В іншій місцевості, в іншому оточенні, без роботи тощо. В даному випадку ми розмовляємо з нашими західними партнерами про те, що фактично нам потрібно створювати, я назвав би так, життєвий простір для них. Це не тільки житло, а ще й інфраструктура навколо них, а ще і створення нових робочих місць саме там, для того, щоб вони там, ну, як мінімум, пустили коріння на найближчий час. До того часу, поки ми не деокупували цю територію. І в даному випадку ми розмовляємо про те, що ті ж країни Західної Європи, Британія, Сполучені Штати, вони це розуміють. І ми говоримо, я маю надію, найближчі там місяць-два ми все ж таки затвердимо ту програму, яким чином вони будуть надавати, через які механізми будуть надавати фінансування для створення. По-перше, фінансування для створення житла для таких осіб, щоб вони могли існувати. І по-друге, за рахунок цього, і в тому числі за рахунок цього, створення нових секторів економіки в тих територіях, на тих регіонах, де розташовані такі тимчасово переміщені особи, які не можуть повернутися. В тому числі за рахунок пільгового кредитування на 10-20 років, щоб створити підприємство, створити можливість працевлаштування тих осіб. Інвестування в тому числі за рахунок підприємств Західної Європи і всього світу, так чи інакше. Я маю надію, що ми це зможемо запустити вже найближчі там місяць-два-три. Бо якщо ми цього не зможемо зробити, наша проблема з тимчасово переміщеною особою буде все зростати і зростати і зростати. Якщо ми вирішимо це, ми знімемо негативний психоемоційний стан, ми запустимо нашу економіку, ми створимо додаткове виробництво і станемо врешті-решт сильніше, ніж були до цього.
а такі можливості для цього є. І уряд про це розуміє, над цим працюємо. А ми, як депутати, я думаю, і Лариса до цього доєднається, всі будемо допомагати їм як найбільше. І маю надію, через 3-4 місяці при новій презентації нового питання ми побачимо, що такий психоемоційний стан відсутності надії у нас зміниться на таке стриманий оптимізм. Так. Дякую. Так, у нас проблема знову ж таки з дистанційними нашими гостями. Вони нас не бачать. Zoom не працює. Так, здається. Не працює. От коли сирени працювали тут місцеві, то вже ніби виключилися. А трансляція є? Трансляція є, і нас записують. Тобто це буде на YouTube Укрінформу. Тобто те, що ми проговорили, тут показали, це все є. Але от ми не можемо долучити наших учасників дистанційних. Тому трошки міняється сценарій нашого заходу. Можливо, є запитання у колег з Укрінформу? Так, це представтеся, будь ласка. Спасибі, Віталій Голод, Укрінформ. Да, є питання до аналітиків з приводу цифр. Уточніть. Скажіть, будь ласка, чи Сергій, чи Андрій, чи є дані, яка саме в цифровому визначенні частка ВПО на нинішній час працевлаштовані? Це перше. І друге, в вашому висновку було написано так, залучати до волонтерства, максимально старатися залучати до волонтерства ВПО. Який процент, теж якщо є цифри або частка, який процент реально залучений до волонтерства, наскільки є бажання у ВПО долучитись до цього? Сергій, може у вас там є дані? Так, у нас, до речі, мені здається, у пані Зоряни у вас були дані про залучення, але це мається на увазі тільки Львівщина. Ви знаєте, з приводу тих, хто вже знайшов роботу, тут от ситуація міняється, дійсно. Ми, по-перше, я думаю, що таких даних немає ні в кого, ні у держави, ні взагалі ні в кого, якихось об'єктивних. Це можна пробувати вимірювати хіба опитуваннями. Коли там пару цифр я презентував, це проводилося опитування в кінець березня, початок квітня. Тоді дійсно лише там відсотків 5-6 сказали, що вони втратили роботу, але вже знайшли нову. Але з того часу пройшло вже півтора місяці, і цей відсоток міг збільшитися, а міг лишитися і таким самим. Ми не знаємо, на жаль. Тобто, як люди, чи вдається у них знаходити роботу, чи вони навпаки виїжджають за кордон. На жаль, ми відповісти на це не можемо. Пані Зоряно, ви могли б сказати про залучення, да? Так, у нас були такі цифри, що 11-12% опитаних знали про існування волонтерських ініціатив. І з них десь 33-36% брали участь у цих ініціативах. Тобто ми можемо говорити про буквально там 4-5% залучених. Я вже, пані Зоряна, сфотографувала ваш слайд, то там, чи втратили ви роботу після початку війни, то якраз 30% саме в Львівській області вони або не втратили, або отримують дистанційно, працюють, або знайшли нову. Тобто 30% з тих, що ви на Львівщині опитували, мають роботу. Ті решта або не мали її до 20%, або втратили, тобто 40-42%, або важко відповісти 5%. Тобто, якщо брати Львівщину, це область друга після Київської, яка прийняла ВПО, вона є репрезентативною досі. Тобто, як ми можемо собі так уявити, що все ж таки така кількість, десь 30-40% має роботу, інші втратили або не мали її до. Це 30% від тих, які мали на початок війни, тобто в цілому тоді буде менший відсоток, якщо рахувати тих, хто вже не мав роботи ще до війни. Це я всіх порахувала. Ті, що не мали, ті, що мали, ті, що дистанційно, ті, хто знайшов. 30.
І тут ще я би додав, що відрізняється ситуація в обласних центрах і в невеликих громадах, тому що в обласних центрах можна знайти більше некваліфікованої роботи, але в малих громадах, там, ну, в селах, це завжди була проблема навіть для місцевих з роботою, тим паче, коли приїхали додаткові люди, і ця громада просто не розрахована. Да? Тобто там ринок праці, він не розрахований на те, щоб стільки людей зайняти. Тому це якийсь час займає. От, і також, ну, знову ж таки, з фокус-груп ще разу ми маємо час поділюся таким спостереженням. Дійсно, є люди з різною долею і якби таку живучість, да, sustainability, якби стабільність людей там в цій ситуації, яка склалася, визначається такою комбінацією декількох факторів, і це наявність. Ну, може банально прозвучати, але це наявність заощаджень попередніх, можливість жити безкоштовно і от робота якраз. Да? Тобто, навіть якщо, ну, скажімо, є люди, які, припустимо, працювали дистанційно, вони роботу зберегли. І тим паче, якщо вони приїхали, наприклад, до родичів, можуть жити безкоштовно, то, в принципі, у цих людей є ресурс для того, щоб жити в більш довгостроковій перспективі. Є багато тих, хто втратив роботу, але тим не менше вони, якщо отримують волонтерську допомогу гуманітарну, плюс можуть проживати безкоштовно чи в гуртожитках там закладів освіти. Є приклади, наприклад, в релігійних громадах люди також проживають і, скажімо, створюють таку якби общину, да, де кожен має свою певну працю, і люди таким чином проживають. Тобто витрати мінімізуються. І, відповідно, люди теж можуть доволі довгий час проживати. От, тому, да, питання дуже відрізняється, ця проблема з працевлаштуванням в малих громадах від обласних центрів. В обласних центрах дійсно більше, напевно, роботи. Андрій, додаєте? Да, будь ласка. Скористуюсь можливістю, тут є представник влади і саме той частини нашого комітету, які пані займаються Лариса, питанням. Пані Лариса, ми всі працівники влади, всі депутати. Ну, скажімо, з провладної фракції. От, і звернути увагу на те, що є оці тилові області, да, тилові області і опорні, які навіть в миленьких містечках мають роботу. От, зокрема, на Вінниччині, на Черкащині є такі невеликі міста, як Ладижин, Канів. Там, де 20-30 тисяч, і там є підприємства, то якраз акцент зробити, звичайно, грошей на все не вистачить, але саме розбудовувати там і добудовувати житло, де є робота. Ну, і так, як ви казали, також, тобто це має бути в пріоритеті, щоб це будівництво не було таке бездумним, знаєте, а щоб і також звертало увагу не тільки на обласні центри, де є робота, а і є невеличкі містечка, які теж є робота, і де можна, в принципі, невеликими ресурсами, дуже важливо це партнерство бізнесу і держави, щоб держава дофінансувала завершення, наприклад, і саме звертало увагу на ті регіони, які є відносно безпечними, і які мають робочі місця. Плюс, звичайно, створювати робочі місця. Ми вже працюємо з міжнародними партнерами, щоб залучити кошти саме на переробку нашої продукції. Ті ж самі і організації, такі як ООН, гуманітарні, ми їм говоримо, нам не потрібно вести крупу, там, кукурудзи, з кукурудзи до нас, до України. Ми маємо ці кукурудзи там в 20 разів більше, чим ми потребуємо. Давайте її будемо переробляти на біоетанол і забезпечувати паливом нас і експортувати. Давайте ми будемо переробляти і робити заводи невеличкі, які можуть, ну, це невеличкі не вийде, але це мінімум десь 200-300 тисяч євро, і наш бізнес готовий, але він потребує цього партнерства і від держави, і від міжнародних партнерів, тому що на інвестиції за кордону нам сьогодні розраховувати не потрібно. Тому це такі два речей, які я би хотіла, щоб звернули увагу при будівництві і при будівництві підприємств, які змогли би переробляти нашу аграрну продукцію. Дякую. Дивіться, по-перше, я не прихильник того, що держава повинна будувати якісь підприємства. Ми вже бачили по Радянському Союзу, що це підтримати. Відносно підтримати. Я так само, Лариса, як і ви, мажоритарник, я дуже боліваю за свій округ. Я всіма силами намагаюся допомогти тому же фастову, наприклад, затягти як максимум підприємств, інвестицій і так далі. Це не стосується, чи є там тимчасове переміщення особи, чи немає. Це взагалі округ, мій. І відповідно, як будь-який мажоритарник, я за це піклуюсь. Але треба поділяти відносно тимчасово переміщених осіб і надання працевлаштування.
як я казав, потрібно поділяти на дві частини. Є тимчасово переміщені особи, яким є куди повертатися, і відповідно ми розуміємо, що вони вже повертаються. Тут був, наприклад, гарний приклад там Харкова. Незважаючи на те, що орки, рашисти знаходяться на 30-40 кілометрів від Харкова, люди вже туди повертаються, і повертаються вони в тому числі з невеличких містечок. І сенс орієнтуватися на їхнє тимчасове працевлаштування в цих містечках немає жодного, бо вони завтра поїдуть, і там не буде робочих рук. І будь-який інвестор, якщо ми говоримо, що держава буде підтримувати інвестора, інвестор подивиться і скаже, ну окей, мене держава підтримує, а що буде через 6 місяців? Вони ж думають трошки далі, ніж там прості люди. А відносно, і в даному випадку я ж зазначив, що треба в першу чергу орієнтуватися на тому, де знаходяться люди, яким поки що повертатися найближчий рік нема куди. Це з Маріуполя, це з Луганської, Донецької області. А тепер дивіться, вони там, наприклад, живуть в Івано-Франківську або в Тернополі. Великий обласний центр, питань нема. І виникає питання. Є невеличкий там райцентр десь далі. Нам потрібно їх перевозити в цей райцентр? Ну це для них важко буде. Тому держава в даному випадку повинна сконцентруватися на вже існуючих місцях розташування таких людей, яким повертатися найближчим часом немає куди. І працювати на тому, щоб вони пустили коріння саме там. І, до речі, нещодавно, ще тиждень тому, думаємо, як це з Марією Лазебною зробити статистику, подивитися, де саме, в яких регіонах розташовані, де місце проживання от таких людей, які найближчим часом повертатися не має бути куди. У них такої статистики немає, і треба це підіймати і зробити, для того, щоб розуміти, в які саме регіони, в які місцевості потрібно, в першу чергу, інвестиції для створення таких життєвих просторів. А все інші міста, які не мають таких переселенців, невеличкі, це ми з вами окремо, Лариса, будемо, я там по Фастівщині, ви по Обільниччині, будемо окремо шукати інвестиції, такі підприємства, це наша постійна робота. Дякую. Представтесь, будь ласка. Я Іванкевич Віктор, я представник Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Я буквально на трьох позиціях хотів би привернути вашу увагу до цієї тематики. Ну, по-перше, я хочу сказати, що в 2020 році Офіс Уповноваженого зробили спеціальну доповідь по внутрішньо переміщеним особам, по тим, хто переміщався спочатку війни в Донецькій, Луганській області і коли незаконно анексували Крим росіяни. Відповідно, там багато уваги було приділено тому, як вирішуються питання, які програми є в Україні по будівництву житла, по забезпеченню тих внутрішньо переміщених осіб. Їх було 1,5 мільйона. Ну, спочатку 1,7 мільйона зареєстровано, потім пізніше стало трошки менше, до 1,5 мільйона знизилося їх число. Я просто хочу одну вам цифру дати, що на момент підготовки цієї доповіді тільки 1% тих людей, які були переміщені особи і втратили житло і не могли повернутися на окуповані території, отримали по всім програмам житло. І було побудовано житло. Тому я сподіваюся, що війна дуже скоро має закінчитись, що нам буде допомагати весь світ, але ця проблема, вона, на жаль, не така скора, ця проблема. Тут треба буде включати всім мозги, щоб всім світом допомагати цим людям. По-друге, я б все ж таки застеріг ділити внутрішньо переміщених осіб, навіть те, що я собі дозволив, коли починав розказувати про нашу спецдоповідь, всі внутрішньо переміщені особи, вони мають бути однакові. І незалежно від того, з Маріуполя вони, де взагалі, як написав один хлопчик, город розрушили, але є море. Море осталось. До речі, в цьому дуже глибокий смисл, що як можна цих внутрішньо переміщених осіб саме з Маріуполя
зайняти. Вони, скоріш за все, не більшість, а частина з них були задіяні саме в морській галузі, і зрозуміло, що на Азовсталі. Тобто ті підприємства, які в Україні залишились, треба навколо цих підприємств зараз створити програму, щоб залучати цих людей. Друге питання. Я хотів би також привернути увагу, що вчора були комітетські слухання в комітеті пана Лубінця, це по правам людини. І там було заслуховано три міністерства, як вони виконують свої зобов'язання щодо внутрішньо переміщених осіб. Зрозуміло, що оцінка була не дуже задовільна, але дуже багато було зроблено. І це слід, і про це сказали і народні депутати. Те, що вона незадовільна, вона завжди буде незадовільна, бо 100% виконання тих соціальних потреб, на жаль, сьогодні в нашій країні неможливо навіть за допомогою міжнародної спільноти. Зрозуміло, що те програмне забезпечення, яке було створено Міністерство соціальної політики, воно було розраховано на обслуговування і реєстрацію щонайбільше 15 тисяч осіб щоденно. А були такі піки, коли зараз треба було по 200, по 300 тисяч за день реєструвати переміщених осіб. І на сьогоднішній день, вибачте, ще раз просто собі дозволю поділити на бувших внутрішньопереміщених осіб і нових внутрішньопереміщених осіб. Нових було зареєстровано 2,5 мільйона, вибачте, 2,5 мільйони, і плюс 1,5 мільйони ті, які були раніше зареєстровані, тобто в Україні сьогодні трошки більше 4 мільйонів зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб. Тобто ті люди, які захотіли себе зареєструвати для того, щоб отримувати допомогу і від України, від держави, і від міжнародної спільноти по тим програмам, які сьогодні, слава Богу, ростуть як гриби. Особливо є дуже багато регіональних програм. І вони є і в місті Львові, і на Закарпатті, і в Чернівецькій області. Я також хочу вам довести ще цифри, що на сьогоднішній день є наявна інформація, що майже 38 тисяч будинків зруйновано в Україні. Без житла залишилось понад 220 тисяч осіб. Тобто, якщо це потребує осмислення і зрозуміло, що потребує підтримки тих програм, які сьогодні є в Україні, були, і треба їх ще більше розбудовувати, ці програми, для того, щоб виконати те завдання, яке поставив президент. А він сказав, що кожен, хто втратив житло, має отримати ключі від нової квартири. Це дуже така амбітне завдання, і треба максимально зробити, щоб воно було виконано. Я ще хочу привернути увагу, що українці, як це не дивно, за 30 років звикли до власного житла, мати житло у власності. В той же час весь світ опирається на житло, яке має можливість орендувати. Тут дуже багато складових, тут мають бути певні доходи у сім'ї для того, щоб орендувати житло, певні програми, які мають це підтримувати. Тобто треба і думати в цьому напрямку дуже багато. По переміщеним людям за кордон. Я хочу звернути увагу, що взагалі серед внутрішньопереміщених осіб, навіть ті, які не зареєструвалися, 57% – це люди похилого віку. Тобто це ті люди, які за будь-якої можливості будуть повертатися до того місця, звідки їх зірвали, і будуть навіть повертатися, бо я мав, коли опитував в Запоріжжі на минулому тижні, опитував одну сім'ю із Маріуполя. Вони сказали, що наша дочка з дітьми поїхала в Польщу, а ми з чоловіком
ну, там їм за 70 років, чекаємо можливості повернутися в Маріуполь. А я кажу, а якщо Маріуполь буде окупований, все одно повернемось. Тобто, як тільки там буде можливість, ну, не буде активних бойових дій, ця категорія людей буде повертатись, навіть на окуповані території. Далі, по переміщеним за кордон. Дуже безпрецедентно було рішення Європейського Союзу, коли сказали, що готові приймати тих людей навіть без документів. І в той момент була волна, коли поїхали наші громадяни, і дуже багато туди виїхало без документів. На сьогоднішній день це дуже велика проблема для того, щоб повернути цих людей. Треба, щоб органи Міністерства закордонних справ були посилені, у них були такі можливості. Туди, можливо, треба відкомандирувати представників Державної міграційної служби нашої української, щоб вони допомагали виготовляти ці документи. Сьогодні перетин кордону чітко передбачено законодавством і правилами, що тільки за документами міжнародного зразка паспорт закордонного громадянина України. Але дуже багато людей їхали туди без цих документів. І треба також передбачити, що весь Європейський Союз надав їм зелене світло на безкоштовний переїзд по Європі. А зараз міняється, так. Да. Ну, деякі країни ще мають навіть безкоштовний проїзд для наших громадян. Але багато з них захочуть повернутися і не матимуть просто грошей на це. Нам також треба про це думати. Щоб не було певних зловживань, бо наші люди зрозуміли, що скористаються, навіть якщо їм не потрібні ці безкоштовні білети, то вони все одно ними скористаються. В першу чергу ті, хто має таку можливість купити за власні гроші. Також дуже багато сьогодні виникає проблем по працевлаштуванню, про що сьогодні говорили на нашому круглому столі, і я дуже вдячний фонду за те, що ви організували цей круглий стіл. Безумовно, дуже важливі ці спостереження і ці наукові викладки. І вони корисні для прийняття управлінських рішень, в першу чергу для Верховної Ради, для урядових структур. І слід їх продовжити. На мій погляд, що великі можливості відкриває для працевлаштування наших внутрішньопереміщених осіб все ж таки волонтерство. Я особисто маю дуже багато знайомих волонтерів. Це ті люди, які з 2014-2015 року переїхали з Луганської, з Донецької областей і займаються волонтерством. Для них це вже на сьогоднішній день це основне місце роботи. Тому через місцеве самоврядування, через державні структури, можливо, якісь інші програми, є ж в бюджеті програми по підтримці громадянського суспільства, ГОшок по особам з інвалідністю і ГОшок по ветеранським організаціям. Чому туди не включити волонтерський рух? Тоді для тих, хто буде займатися волонтерським рухом, це буде все ж таки фінансова підтримка. Ну, не хочу сказати, що постійна робота. Для когось, можливо, і постійна робота. Але це буде робота для саме в цьому напрямку і для потреб таких самих людей. І хто краще знає ці потреби, як самі внутрішньопереміщені особи. Все, дякую. Олеже, прошу. Я хотів відреагувати. Багато було, і в тому числі в доповіді, багато було питань відносно подальшого існування волонтерства. Безумовно, воно потрібно. Більше того, я дуже добре пам'ятаю березень-квітень. Практично кожен із нас був трошки волонтером. Було багато підприємств, які надавали послуги, товари фактично на волонтерських засадах. Що таке волонтерство? Це безоплатна фактично робота. Але держава і суспільство не може існувати на волонтерських засадах дуже довго.
Вона повинна працювати як системний організм. Більше того, треба визнати, більшу частину своєї волонтерства – це логістика. Так чи інакше. Це не створення, ну, деколи створення, але фактично логістика і не створення якогось товару або продукту тощо. І в даному випадку волонтерство може використовуватися в більшій частині як надзвичайний фактор, коли зруйнована логістика, коли держава не може швидко переорієнтуватися на ті рейки, так звана самоорганізація. І в даному випадку все ж таки державі і нашим партнерам більше треба зосередитися на наданні людям нормального працевлаштування, яке може бути довготермінове. Волонтерство довготерміново бути неможливо. Не потрібно замилювати очі і вважати, що це рішення проблеми. Це не є рішенням проблем. Дякую. Вибачте, я так розумію, що це ви мене трошки розкритикували. Це не рішення проблеми, але багато внутрішньо переміщених осіб розглядають можливість тимчасового працевлаштування. Якраз для тих, хто розглядає для себе можливість тимчасового працевлаштування, це буде панацея, повірте мені. Тоді це не волонтерство, це робота. Волонтерство – це безкоштовно. Дозвольте, один приклад. Я особисто був з нашою паралімпійською командою в Солт-Лейк-Сіті на паралімпійських іграх. І дуже багато знайомих з того часу маю волонтерів, українців, українського походження, які працювали волонтерами в Штатах там і допомагали нашій паралімпійській команді. Так, вони це робили безкоштовно, але держава їм дала можливість після того, як закінчилась Олімпіада, Паралімпіада, викупити, ну, фактично їм дали одяг, який, ну, був там для команд паралімпійських і хто їх обслуговував, надали їм можливість купити по собівартості той транспорт, який обслуговував, і дуже багато ще речей їм дали, можливості потім і дали їм рекомендації для того, щоб вони знайшли собі роботу. От така підтримка держави, ну, для безкоштовного у них волонтерство. Я вважаю, що була б дуже цікава і у нас в Україні. Та я дуже коротко. Там одна, власне, з рекомендацій, яка в нас була, вона, звісно, не може стосуватися всіх внутрішньопереміщених осіб, а якоїсь дуже невеликої частини активніше залучати до волонтерської діяльності, тому що є певна група людей, я не знаю, скільки це відсотках, але, очевидно, не дуже багато, в яких є певні кошти, за які вони можуть жити. Часом це так звані молоді пенсіонери, часом це люди, в яких просто є певні заощадження і вони просто живуть, але їм немає чим зайнятися. Вони прокидаються з думкою, про те, що я знову цілий день читатиму новини, і я не знаю, з яким настроєм і в якому стані я засну. І фактично будь-яка робота дозволяє їм покращити не стільки матеріальний стан, скільки оцей психоемоційний. Тому що вони трошки можуть не те, щоб забути про проблеми, але якось відсунути, можливо, їх на задній план або просто покращити свій психологічний стан. І це як один з варіантів, як можна принаймні в короткотерміновій перспективі зменшити ці проблеми у середовищі. Але, очевидно, навряд чи це дійсно може бути панацеєю, і воно стосується все-таки не такої великої групи людей, як би нам хотілося. Я теж хотіла відрефлексувати на те, що говорив представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людей. Я дуже рада, що нарешті ви змогли зібрати і комітет профільний пана Лубінця, три міністерства, тільки прикро, що три, мабуть, Мінрегіону не було. Тобто Мінсоц був, да, мабуть, Мінінтеграції був і які-то Мінрегіон, Мінінтеграція, а не було Мінцифри, точно. От, якраз це, в принципі, ті, які мали би теж бути. І наш комітет теж запрошував їх. Дивіться, по соцгромаді, так, навантаження в десятки разів збільшилось. Але навіщо то було робити через соцгромаду? Люди дуже були ображені. У мене на окрузі в ЦНАПах працювали 24/7 працівники ЦНАПів і навіть вночі не працювали. Деякі люди чекали по 8 годин,
щоб зареєструватися, черги були на 3-4 дня. Так, навантаження. Але чому не зробити їх за кордоном? Взяти просто в паперовому вигляді. Я хочу вам сказати, що такі організації, як ООН, УВКБ, ООН, Всесвітня продовольча програма, ЮНЕСКО, вони теж мали такі оці області, областя, які були фактично пілотними, де вони теж виплачували по 200 саме від цих організацій. І я бачила, як вони працюють. В них теж лягли європейські сервера, які в Європі. Але вони одразу перейшли на паперові, ну, на паперові документи або реєстрували просто в журналі. А ми ж дуже диджиталізовані. Настільки, що лягла система, і ми 2 місяці, в принципі, дію тільки в кінці там впровадили. Фактично вимучили трошечки людей наших. Тому і далі ця проблема існує. Вона не пропала нікуди. В дії? Біда. Ну, і що саме цікаве, що міністерство не збиралося. І Мінцифра, в принципі, має бути на цих всіх. Вони дуже багато роблять, вони великі молодці. Але цей момент, і так само, так як 4 міністерства відповідальних, ніхто не прослідкував, що не всі отримали ці кошти. І, наприклад, от, ну, керівниця профільного комітету, зараз вона знає, в неї була інформація, що всі. А я кажу, що не всі. У мене десятки звернень. Я зустрічаюся з внутрішньопереміщеними особами. У мене на окрузі, а в нас їх на Вінниччині 180 тисяч. На окрузі у мене, зокрема, десь біля 30 тисяч. І я маю зустрічі і жаліються люди, що не отримали поки що гроші. Так, в них є ще запас, але це треба звернути увагу. Тому ми дуже турбуємося, як там за кордоном, то я хочу вам заспокоїти. Там все добре. Дай Боже нам таку бюрократію, як у них. Да, трошечки може бути довго, але там є процедура. У нас, на жаль, цей закон про адмінпроцедуру до сих пір не підписаний. Це був, в принципі, умова вступу до НАТО і сьогодні умова отримання кандидатства. І, до речі, оцей статус кандидатства нам дуже потрібен в кінці червня в ЄС, тому що ми отримуємо доступ до структурних фондів. Я не говорю, що держава, пан Олеже, має інвестиції робити там в розбудову підприємств. Вона ніколи це не зробить і вона не була ефективна, ми бачимо по державним підприємствам. Але держава має допомогти залучити кошти структурних фондів, щоб 50 на 50, наприклад, співфінансувати наш бізнес, який тільки наш бізнес готовий фінансувати. А далі ми міжнародних партнерів потребуємо, щоб люди були зайняті, щоб створювалися робочі місця, щоб ми ту аграрну продукцію, кому ми завалені, змогли переробляти, тому що це завжди додана вартість. Щоб ви розуміли, експортувати, от, наприклад, якщо це м'ясо, птиці, на одну тонну нам треба 4 тонни кукурудзи. Ми кукурудзу вивезти не можемо дуже багато. То краще нам інвестувати в переробку. Відповідно, це в 10 разів рахували більше зарплат, це в 10 разів більше податків і доданої вартості, яка створюється до держави. Це дуже велика, ну, проблема, її треба теж вирішувати. Так, і Олег ще просить того. Ну, як це в Верховній Раді? Мене згадують, я вимушу не реагувати. Я маю, ну, маю право. Так, дивіться, не можна не погодитися з Ларисою відносно переробки. І це питання навіть не військового часу, який є на сьогоднішній день. Це питання було нагальне і рік тому, і 2 роки тому, і 5 років тому. І буде нагальним через 5-6 років. І держава, маю надії, про це вже говорять, повинна переорієнтуватися на локалізацію і переробку саме в Україні. І про це, до речі, розуміють і наші західні партнери в розмовах. Коли ми розмовляємо про це, вони говорять, ну, ми знаємо позицію уряду, ми знаємо позицію офісу, може нам щось там не подобається, але ми це розуміємо і готові вас в цьому підтримати. І відносно фінансування тих підприємств, зараз говориться про те, щоб надати про те, що сказав з самого початку, пільгове фінансування, кредитне фінансування для наших вітчизняних, в першу чергу, виробництв, бо крім нас, крім українців, ніхто цим займатися не буде. Не прийде там Борис Джонсон і не буде створювати у нас якісь підприємства, тим паче їм керувати. Тому саме питання пільгового, довгострокового кредитування, дуже пільгового, краще навіть в Європейському Союзі, для того, щоб ми таку переробку це зробили. А ми вже з Ларисою це підтримуємо. Так, шановні, годину 45 працюємо. На жаль, через брак світла ми не долучили до нашого заходу і регіони, наші Чернівці висіли на зв'язку, і Львівщина висіла, до речі. Крім того, у нас волонтери мали бути, Восток СОС, Ротарі Клуб, які багато робили.
на цілий день. Ну, але ми б інакше б трошки побудували роботу. Але це, мабуть, вже не має сенсу чекати електрики. Тому, мені здається... Да. Зберемо. Я зрозумів так, що треба постійно тримати руку на пульсі, ситуація змінюється, і нам, як дослідникам, треба більше оперативно працювати. Наші донори, сподіваюсь, будуть розуміти наші потреби. Я так само зрозумів, що Верховна Рада, уряд, не покладаючи рук, не дуже активно моніторять ситуацію, бачите, працюєте. Так що, ну, що ж, я буду ще наприкінці скажу, що все, що ми сьогодні оприлюднили, вже є на сайті Фонду демократичної ініціативи, є в наших соцмережах. Так, повні версії, тому користуйтесь нашими інформаційними ресурсами. Терпіння всім, злагоди, миру, перемоги. Мабуть, на цьому закінчимо. Дякуємо. Перемога.